Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програму «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У понеділок, 25 листопада, відбулося планове засідання вченої ради СумДепу імені Макаренка. На його початку відбулося вручення документів викладачам університетських кафедр, що підтверджують їхні високі вчені ступені та наукові звання. Дипломи докторів педагогічних наук одержали доцент кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Оксана Боряк і доцент кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи цього ж інституту Лариса Корж-Усенко. Диплом кандидата історичних наук вручили викладачу кафедри всесвітньої історії, міжнародних відносин та методики викладання історичних дисциплін Навчально-наукового інституту історії та філософії Вікторії Михтуненко. А директор Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидат педагогічних наук Михайло Лянной відтепер заслужено носитиме наукове звання професор. Члени вченої ради проголосували за присвоєння звання доцента старшому викладачу кафедри соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності кандидату педагогічних наук Ірині Іоновій, а також старшому викладачу кафедри спортивних дисциплін та фізичного виховання Навчально-наукового інституту фізичної культури кандидату наук з фізичного виховання і спорту Вікторії Вороні. З нагоди 95-річчя створення Сумського педагогічного університету, яке відзначатиметься зовсім скоро, 17 грудня, вчена рада затвердила прізвища тих, хто за вагомий внесок у розвиток СумДПУ удостоєний високих університетських почесних звань. Так, зокрема, нагороди за видатні заслуги перед колективом університету удостоєні перший проректор, професор Любов Пшенична і старший викладач кафедри теорії та методики фізичної культури Людмила Прокопова. Заступник сумського міського голови, депутат обласної ради і голова наглядової ради університету Віра Мотричко на урочистостях одержить диплом почесного доктора. Ректор СумДПУ, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной і доктор педагогічних наук професор Надія Чайченко будуть удостоєні почесного звання «Заслужений професор». Крім того, троє викладачів університету стали почесними професорами, стільки ж професорами, доцентами і почесними працівниками СумДПУ імені Макаренка. Про діяльність Навчально-наукового інституту історії та філософії, а саме стан забезпечення якості підготовки фахівців, розвиток наукових досліджень, формування якісного складу науково-педагогічних кадрів членам вченої ради доповідала директор інституту, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрес. Навела перелік заходів, проведених з нагоди історичних і пам'ятних дат, науково-практичних конференцій. Згадала про успіхи у грантовій діяльності, досягнення студентів у всеукраїнських наукових конференціях і круглих столах. Не забула про відкриття і ліцензування нової, унікальної для регіону спеціальності «Міжнародні відносини». Відзначила позитивну динаміку зростання кількості студентів денної та заочної форм навчання. Члени вченої ради затвердили звіти керівників проєктів молодих науковців Віталія Омельяненка та Євгена Нагорного, проголосували за зміни в структурі університету, за надання рекомендацій до друку наукових праць викладачів з грифом СумДПУ імені Макаренка. Розглянули кілька питань у Різному і на цьому завершили своє засідання. Наступне планове відбудеться вже напередодні нового 2020 року. Четверту за ліком міжнародну наукову конференцію, темою якої стали традиції та інновації в історико-краєзнавчих дослідженнях, провели фахівці кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії та філософії. Серед її учасників чимало викладачів, студентів різних курсів Інституту історії та філософії, у тому числі і іноземців, магістрантів, аспірантів, темами майбутніх дисертаційних досліджень яких стали різні періоди історичного розвитку нашої держави. З доповідями на пленарному і секційних засіданнях виступили доктори і кандидати історичних наук закладів вищої освіти Києва і Запоріжжя, Вінниці і Полтави, Харкова і Львова, Житомира і Мелітополя. А статус міжнародної забезпечили гості з Туркменії, Литви, Чехії, Великої Британії і Китайської Народної Республіки. Тема наукової конференції, яка поєднала історію з краєзнавством, значно розширила як історично-географічний спектр доповідей, так і тематику досліджень науковців. Від італійської компанії Гая Юлія Цезаря, францисканського ордена у країнах Європи у 13-15 століттях, Євангелій, дарованих Петром Калнишевським своїм сучасникам, гуманітарної сфери внутрішньої політики гетьманату Павла Скоропадського
і репресивної політики радянської влади проти церкви і релігійних діячів у 1932-33 роках, історичний дух наукової конференції віяв у бік політичних репресій проти етнічних німців у 1937-38, американського ленд-лізу часів Другої світової війни, чечено-російського військового конфлікту 1994-2009 років і ролі В'ячеслава Чорновола у становленні народного руху України. Учасники конференції підготували цікаві доповіді про утворення Сумського Слобідського козацького полку, про соціальну і національну політику генерала Антона Денікіна в Україні, про застосування махновцями військової хитрості замилювання очей у перших боях осені 1918-го, про хлібозаготівельні кампанії як складові великого голоду в Україні 1932-33 років, про невідомі аспекти врегулювання Карибської кризи 1962 року, про реакцію Заходу на події Празької весни 68-го і передумови формування Європейського Союзу. Для студентської аудиторії участь у роботі конференції стала першим дотиком до справжньої наукової роботи і вагомим стимулом пошуку свого творчого «я» на шляху здобуття високих фахових кондицій. Гадаю, краще з них вже подумки бачить себе на трибуні чергової вже п'ятої за ліком Міжнародної конференції істориків і краєзнавців у листопаді 2020 року. Фахівці з викладання англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології за підтримки регіонального офісу викладання англійської мови посольства Сполучених Штатів в Україні провели науково-практичну конференцію «Впровадження медійної грамотності у практику вивчення англійської мови в 21 столітті». Цей захід гостинно прийняв Конгрес-центр Сумського державного університету, а модератором науково-практичної конференції стала завідувач кафедри іноземних мов Навчально-наукового інституту бізнес-технологій УАБС Людмила Гнаповська. Серед учасників конференції близько півсотні університетських викладачів і удвічі менше шкільних педагогів з 14 областей України, які прибули до гостинного міста над Пслом після попереднього відбору організатором з-поміж 100 з гаком анкетованих фахівців. Використання різних форм, платформ, інтернету, Фейсбуку і так далі – це дуже добре і дуже небезпечно для маленьких дітей, для підлітків. Тому ваше завдання не тільки долучити їх до медіа освіти, до медіа грамотності, використовувати, але й убезпечити їх від тих негараздів, які можуть трапитися протягом життя. Що ж до безпосереднього ініціатора підвищення рівня медіаграмотності серед викладачів англійської мови закладів вищої освіти України, то ним стала американський викладач кафедри германської філології СумДПУ імені Макаренка, стипендіат Державного департаменту Сполучених Штатів, магістр з викладання англійської мови як іноземної Венді Фінлейсон. Саме вона у співпраці з деканом факультету іноземної та слов'янської філології Андрієм Коваленком і координатором ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської мови Наталією Голубковою подали заявку на проведення конференції і одержали грант від регіонального офісу викладання англійської мови посольства Сполучених Штатів в Україні, який підтримав цю ідею. Враховуючи мій багатющий досвід перебування у англомовному середовищі, спробую на українською проінформувати глядачів про те, що обговорювали учасники науково-практичної конференції з ліквідації медіа-неосвіченості. Мова йшла про медійну грамотність і критичне мислення, як уміння 21-го століття. Про формування здатності розрізняти правдиву і фейкову інформацію, що надходить з численних медіаресурсів, як то телебачення, радіо, преса, інтернет, соціальні мережі. Доповідачі говорили про вплив медіа на гендерну та національно-культурну картину світу. Окреслювали шляхи протистояння і ефективної протидії упередженій подачі інформації у медіапросторі, а також про розвиток медіаграмотності та критичного мислення у навчанні англійської мови. Ні для кого вже не секрет, що інформація, яку ми одержуємо з медіаресурсів, маніпулятивна і сповнена брехні. Якщо людина цілий день тримає у руці смартфон і прикута до нього, вона потенційна жертва. Дезінформація, маніпуляція, зомбування, а далі людину з хаосом у голові легше вербувати. От чому надзвичайно важливо не стати здобутком мисливців за душами у медіапросторі,
От чому зусилля пані Венді Фінлейсон заслуговують на щиру подяку, і знання, одержані учасниками цієї конференції, мають бути розповсюджені як серед їхніх колег, так і серед їхніх учнів. Одна з головних причин, що спонукала мене стати організатором цього заходу, це необхідність забезпечення вчителів середніх шкіл і викладачів закладів вищої освіти Сумського регіону України певними знаннями і надати їм тренінг, який одержав фінансову підтримку посольства Сполучених Штатів в Україні. Адже у них не завжди є можливість відвідувати заходи, що спрямовані на досконалення професіоналізму з медіаграмотності у цій частині України. Ми довели цю інформацію до вчителів початкових шкіл, середніх шкіл, університетів, і вони надіслали свої пропозиції і висловили бажання взяти участь у цьому заході. Основна його мета – надати учасникам можливість ознайомитися з інноваційними техніками і підходами щодо одержання аналізу і оцінки інформації з найрізноманітніших медіаджерел. Чому ми обрали медійну грамотність? Ну, тому що наше суспільство бомбардується різною інформацією – відео, фото, статті, книги, телебачення, радіо, газети, інтернет, соціальні мережі тощо, і людина має навчитися аналізувати і відбирати з цього хаосу лише правдиву і достовірну інформацію. Ресурсний центр «Школа педагогіки здоров'я» у вівторок, 26 листопада, провів науково-практичну конференцію з міжнародною участю. Актуальні питання охорони праці та здоров'я збереження у галузі освіти. Вона вже четверта за ліком, і її статус вище всеукраїнського підняли білоруси з Гомельського державного університету імені Франциска Скорини. Безпосередні організатори цього заходу – кафедра медико-біологічних основ фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка на чолі з доктором медичних наук професором Іриною Калиниченко спільно з інформаційно-методичним центром Управління освіти і науки Сумської міської ради підготували цікаві доповіді визнаних фахівців з докторськими вченими ступенями і професорськими науковими званнями. Йшлося на конференції про стан напруженості праці та фізичну рекреацію педагогічних працівників, про нормативно-правові засоби протидії булінгу та рекомендації щодо того, як не стати жертвою цього ганебного явища. Наші білоруські гості знайомили своїх сумських колег з діяльністю закладів додаткової освіти і фізкультурно-оздоровчих центрів Республіки Білорусь. Відбулися цікаві майстер-класи «Розум у стресові часи», «Практика самоусвідомленості» і використання метафоричних асоціативних зображень у роботі з дітьми, які провели кандидати психологічних наук Тетяна Мотрук і Вікторія Ратєєва. Пленарне засідання продовжилося секційними виступами учасників конференції, де своїми думками щодо охорони праці і здоров'я збереження поділилися керівники закладів освіти, практичні вчителі фізичної культури, загальноосвітніх шкіл, дошкільних закладів, магістранти. Усі вони з нетерпінням чекатимуть на наступний захід школи педагогіки здоров'я, тема якого буде не менш актуальною і не менш цікавою. Київський європейський університет цими днями прийняв учасників 22-го міжнародного фестивалю-конкурсу студентської художньої творчості «Барви осені». Серед його лауреатів і студенти СумДПУ імені Макаренка. Магістрантка Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, солістка Народного театру студії естрадного вокалу «Екстрим» Вікторія Чиж виборола перше місце у номінації «Народний спів». А ще одна вихованка кандидата педагогічних наук, доцента Наталії Фоломєєвої, Юлія Кітенко, стала переможницею фестивалю «Барви осені» у номінації «Естрадна пісня». Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні досягнення студентів і випускників Сумського педагогічного. Відбувся футзальний турнір у рамках міської спартакіади серед закладів вищої освіти 3-4 рівня акредитації. І переможний дубль у ньому святкували команди педагогічного університету імені Макаренка. Вихованці заслуженого тренера України Ігоря Кравченка і Володимира Гладова виграли у політехніків 2-0 і розгромили аграріїв 6-1, які не врятувалися від розгрому у матчі з командою СумДУ 0-7. Що ж до дівчат, то підопічні заслуженого тренера України Віталія Лапицького виграли у студенток Держуніверситету 2-1 і 3-0 у збірної старшокласниць сумських шкіл з футбольного центру «Барса», яка виступала поза конкурсом.
Футзальна команда «Сумихімпром» СДПУ вдало почала зимовий чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини, посідаючи з 4 очками третє місце турнірної таблиці дивізіону «Голд». Після перемоги 4-2 над «Компсервісом» підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка у матчі другого туру зустрілися зі «Спартаком». Пропустивши на 13-й хвилині матчу від Дмитра Богачова і вдруге на 44-й від Станіслава Корсуна, студенти педуніверситету під прапором «Сумихімпрома» довели, що можуть успішно боротися до останніх секунд. Нехай не за перемогу, втім, за бойову нічию. Віру спартаківців в успішне завершення цього матчу на 48-й похитнув було Артем Бугай, який влучним ударом завершив вихід трьох гравців «Сумихімпрома» СДПУ на ворота суперників. За 2,5 хвилини до фінальної сирени команда Кравченка і Гладова грає 5 польовими, але не може створити гольового моменту, послабивши захисні порядки «Спартака». Останні за 42 секунди до завершення матчу заробляє 5-й фол, і це малесенький шанс для «Сумихімпрома» СДПУ. За 20 секунд до сирени м'яч пролітає поруч зі спартаківською стійкою, і, здається, це вже все. Але за 3 секунди до вирішального свистка лунає інший свисток Олександра Ігумнова, у спартаківців 6-й пробивний фол, і гравці обох команд затамували подих. Олександр Яценко не схибив, нагородивши і себе, і своїх партнерів по команді, і своїх наставників турнірним очком за волю до перемоги і боротьбу до останніх 3 секунд. Випускник Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін у Львові став срібним призером зимового розіграшу Кубка України зі стрільби з лука, поступившись у вирішальному раунді 0-6 чернігівчанину Олексію Смирнову. Разом зі ще одним випускником Інституту фізкультури Владиславом Лісняком і студентом СумДУ Артемом Овчинниковим він виборов третє місце у командних змаганнях чоловіків. З бронзою повернулася із західної столиці України магістрантка Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова, яка програла 4-6 на півфінал львів'янці Жанні Наумовій, а у поєдинку за третє місце перестріляла 7-3 ще одну львівську лучницю Анастасію Фадєєву. Свою другу нагороду золоту вона виграла у командних змаганнях разом з Лесою Снагощенко і Іриною Хочиною. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!